Карта дня, 12 березня. Карта закоханих. Приємний день в романтичному плані, день парності. Тобто хтось знаходить якусь другу половину, хтось гарно спілкується зі своєю також другою половиною, хтось іде на романтичне побачення, в когось такі приємні романтичні відносини. Якщо ми не говоримо про пару, як чоловіка і жінку, ми будемо говорити про парність на роботі. Гармонія, взаєморозуміння, підхід до людей. Ми все сприймаємо, так знаєте, сьогодні спокійно, знаходимо лад між своїми колегами, компаньйонами і тими людьми, з якими ми працюємо рука об руку. Якщо ж ні, карта нам буде говорити ще про вибір. Вибір, який ми маємо зробити, прислуховуючись до свого серця. Ми відключаємо логіку, ми відключаємо розум, а слухаємо своє серце. Всім гарного дня!